Місцева влада і компанії теплоенерго обговорюють нові тарифи. Суми шалені, до того ще й відрізняються залежно від регіону. Є ті, кому пощастило, і збільшення в платіжках буде незначним. А є й такі, кому вже обіцяють подорожчання на 70 і більше відсотків. Продовжить тему Євгенія Коваленко. Заплатити за комуналку, щоб ще й на їжу вистачило. На українців чекає випробування – тарифний тест на виживання. Тариф на тепло в середньому має збільшитися 16-18%. Та це дуже приблизні й оптимістичні відсотки, бо в кожному регіоні своя тарифна арифметика. Якщо Київ було 32 гривні на метр квадратний, відповідно 38 гривень на метр квадратний збільшення тарифу. Але це по Києву. І тут у людей одна заробітна платня, одні доходи. Якщо взяти інші міста, де було вже 50, і вони ще будуть збільшувати. Нові тарифи вже почали оприлюднювати і найближчим часом мають затвердити. Відтак, платити в деяких регіонах українцям доведеться майже вдвічі більше, ніж минулої зими. Ось карта зростання розцінок, яку опублікувала голова Нацкомісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики. Цифри вражають. Подекуди тарифи підвищили на понад 70%. Тож яких цифр чекати людям? У пошуках відповідей вирушаємо в комунальне турне Україною. Перший пункт призначення – Фастів, 70 кілометрів від Києва. Більшість жителів тут, як і в десятках інших містечок, уже давно на індивідуалці заради економії, бо ціни на опалення космічні. Це більше як 3700 за однокімнатну квартиру буде виходити по цьому новому тарифу. Це дуже багато. Як для Фастова, в нас у Фастові зараз всі люди змушені виїжджати десь або в Польщу, або десь на Київ їхати на роботу. А все тому, що в таких містечках тарифи встановлює місцева влада, а держава майже не контролює цей процес. Влада на сьогодні вона має ручні виконкоми, які рішенням яких затверджуються нові тарифи, фактично без обґрунтування, без донесення до населення змісту цих розрахунків. Олександра Бенедиктівна живе у трикімнатній квартирі в центрі Фастова. Платимо ми почти всю мою пенсію і ще більше, якщо от з теплом. Очень дорого. Це буде, мабуть, 1005 мінімум. Жінка вдова. Їй допомагають діти і родичі з-за кордону. Інакше точно не потягнула б комуналку. Я могла одну сиру морковку з'їсти за сутки з хлібом. І там чаєм, кофем запити. І все, я більше нічого не їла, була, правда, худія. Зараз поправилась. Пані Олександра шкодує, що не може регулювати температуру самостійно. Та на індивідуальне опалення грошей немає. Зараз воно 30 тисяч, щоб встановити. Та гроші за індивідуалку все-таки знайти варто, говорить мер, бо централізоване опалення невигідне. Із 10 тисяч квартир у Фастові ним користується лише близько 100. Система, яка розрахована на 200 квартир, зараз працює на 1-2 квартири. Тобто це діяльність є збитковою. А за всі збитки системи, як відомо, платять люди, в будинках яких централізоване опалення. Я живу в Хрущовці, трьохкімнатна квартира. От на третьому этаже. На всьому стояке, на нашому, одна тільки моя квартира – государственне отоплення. Всі остальні автономки собі зробили. А це вже Івано-Франківськ. Тут теж автономне опалення – тренд. Хто його не має, платить по повній. За минулий опалювальний сезон у пані Галини кількатисячний борг, який не могла погасити все літо. Я могла зі своєї пенсії виплатити тільки по 800 гривень. В квартирі прописана ще й донька, і онучка-студентка, тому субсидія жінці не світить. У мене пенсія 1800, і у мене на руки залишається 300 гривень. Я їм цілу неділю кашу гречневу, потім вона мені вже надоїдає. Самі розумієте. Я тоді перехожу на хліб. А от що залишатиметься після нового року, пенсіонерка й уявити боїться. Місцева теплопостачальна компанія вже оголосила про підвищення тарифів майже на 30%. І це, схоже, не межа. Бо щоб покрити всі збитки підприємства, підвищити розцінки треба щонайменше на 150%. Ми так само живемо в цій країні, ми розуміємо, що люди не спроможні сплачувати. Поки що ми змушені йти тільки на мінімальне те, щоб люди змогли заплатити ці кошти. Та навіть це мінімальне пані Галина заплатити не зможе. Ой, я все одно буду платити, щоб у мене залишилось 300 гривень. Ну як це так? Буде далі долг копитися, копитися і копитися. Навіть якщо собі не оставлю нічого, я не зможу заплатити. Їдемо далі. Південь України, Миколаїв. Тут люди взагалі не розуміють, за що платять. По факту, 2 дні назад дали отоплення. Батареї єлі теплі, в квартирі холодно.
За що платять такі суми? На дворі 15 градусів, у квартирі приблизно стільки ж. Разом із температурною калькуляцією Ганна рахує й тарифно-бюджетну. Жінка живе з донькою. Оплата комуналки завжди була левовою часткою їхніх витрат. Раніше за однокомнатну квартиру в панельному домі на 7-му етажі я жила, я платила от в самий холодний місяць 1250-1300 за одну кімнату. Це половина моєї зарплати. У Миколаєві працюють дві найбільші теплопостачальні організації. За попередніми підрахунками однієї – Миколаївоблтеплоенерго. Цього сезону опалення в квартирах коштуватиме на 23% більше. А от у Миколаївській ТЕЦ нові тарифи ще не розрахували. Але в тому, що вони будуть більшими, сумнівів нема. І в наші тарифи, які зараз мали б збільшуватися на 16% без врахування газу, вони мають ввестися в дію з 1-го, ну тобто у січні 2019 року. А тепер буде ще складова додаткова газу. На який саме відсоток після того збільшиться, я не можу зараз відповісти. Тож Ганна розуміє, доведеться або допомоги в батьків просити, або в борги залазити. А міські чиновники вже рахують, наскільки рівень проплати знизиться. Ну, возможно, там процентов на 20, наверное, упадут. Это худші варіанти так рахувати. Ну, будемо сподіватися все-таки на сознання наших людей. Та свідомість наших людей – категорія дуже відносна. Бо якщо в деяких регіонах тарифи збільшаться на 70%, українцям просто буде нічим платити. Адже людські свідомість і сумління у грошові знаки не конвертуються. Євгенія Коваленко, Жанна Дучак, Марина Михайловська, Оксана Малашенкова та Олег Невідомський. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.